На Дніпрі, прямо у середмісті столиці, відбувся четвертий етап Кубка Київського перегонового яхт-клубу. 9 екіпажів на білосніжних човнах-красенях знову змусили спостерігати за боротьбою на дистанції багатьох киян у районі мосту Патона. Хто цього разу виявився найспритнішим? 9 екіпажів, 9 перегонів і кульмінаційний медал-рейс. Вітрильна інтрига цього разу знову вирувала на очах сотень киян, яких спека вивела у сонячний вікенд на дніпровські береги. Флот ефектно долав протиборство вітру, течії на шляху до знаку. А вже той, хто вів боротьбу за перемогу у Кубку Київського перегонового яхт-клубу на четвертому етапі, ще й мав довести, чому він має бути кращим за інших. Майстерство определяють мілі, определяють слаженість роботи команди, определяють опит. У нас этого опыта меньше, чем у других команд, поэтому мы ходим в середине. Ходим уверенно, потому что борьба все равно остается, но выезжают лодки, которые на классе, которые больше ходили, которые лучше подготовлены. Тренироваться, еще раз тренироваться. Ну, как бы дело такое, наживное. Екіпаж Бориса Адамовського, як кажуть, не хапаючи зірок з неба, тримався у золотій середині, що і засвідчила підсумкова п'ята позиція на етапі Кубка. Ті, хто ставив більш амбітні цілі, витрачав більше енергії та емоцій. Старборд Павла Дацюка опинився за межею призової трійки. Втім, шкіпер знає, над чим працювати для покращення результатів. Достатньо навести статистику. 6 разів на звітному етапі екіпаж брав старт 9-м. Якби були хороші старти, були б перші приходи, вторі приходи, тому що всі гонки ми відганялися на максимальних усиллях. Вот, боролись со всем флотом, и несмотря на то, что 6 раз стартовали 9-ми, приходили 4-ми, 5-ми, то есть отвоевывали свои позиции. Вот, девочки молодцы, работали просто идеально по сравнению с прошлым этапом. Мы действительно нарастили уровень, и мне все нравится в работе экипажа, остались только старты. Кульмінаційним медал-рейсом выиграл экипаж Юрия Людоровского, підтвердивши тезу щодо важливості старту. Ця команда щойно сформована, але старт і тактика перегонів дозволили їй фінішувати першою у медал-рейсі і посісти третє підсумкове місце на етапі. Сьогодні медал-рейс була особливо тим, що потрібно було вовремя і правильно взяти старт, і потім просто не опустити свої можливості. Благодаря грамотному тактику нас змог вивести на правильну стартову позицію, і після цього ми старалися держати первенство і нікому не уступати. Слідом за Юрієм Людоровським уявну фінішну смугу перетнув екіпаж «Дівчулі». У медал-рейсі тактиком у цій команді був сам Родіон Лука, командор яхт-клубу, титулів якого у вітрильництві не злічити. Вже на березі він зізнався, дівчата значно додали у майстерності за 3 роки існування екіпажу. Нагадаємо, у кожних перегонах в екіпажах мінялися тактики, а у медал-рейсі тактика визначав жереб. Аби виграти етап, екіпажу «Дівчулі» забракло 1 очка. Мінімальну підсумкову перевагу зберіг екіпаж Кріса Тейлора, який у медал-рейсі зумів пройти 3-м. Нам дійсно не вистачило немножечко, і це була техніка. У нас була одна помилка на старті з поворотами, і от там ми проіграли нашому сопернику. Да, перше місце проіграли, так сказати. Ми це все проаналізували, провели роботу над помилками, поки йшли в Маріну. І думаю, що ми це ісправимо в наступному кубку. На самом деле мы очень долго думали, расстраиваться нам или нет, просто 1 очко, она как бы засела в голове, а потом мы проанализировали и понимаем, что мы проиграли 1 очко очень сильному экипажу, мы женский экипаж, который только 3-й год гоняется, и мы проиграли Крису, который очень опытный гонщик, он очень опытный рулевой, и мы решили, что это скорее победа, чем проигрыш. Нас ничто не остановит. Крису так и передайте. Дівчата весь час дихали мені у спину і не давали розслабитися ані на мить. У медал-рейсі хвилювання досягло апогею. Важливо, що ми змогли впоратися з нервами і виправити ситуацію. Фінішували на тій позиції, яка гарантувала підсумкову перемогу. Це був гарний день. Заключний, 5-й етап Кубка Київського перегонового яхт-клубу відбудеться 13-14 серпня. Руслан Свірін, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».